Оленята, лані, кабани, жеребці та бізони. Цьогоріч в заповіднику Павлоградського хімічного заводу поповнення. Співробітники кажуть, скільки тварин – не підраховують, просто створюють їм комфортні умови життя. Їх ніхто тут не трогає, вони живуть самі по собі. Кормової бази, як ви бачите, вистачає їм достатньо. Що не вистачає, значить зимою ми їх тут, коли сніжний покров слишком високий, ми їх підкормлюємо. Територія заводу – 1300 гектарів. За приблизними підрахунками, на ній мешкають до 200 тварин. Олені, лані, бізони, кабани, коні, косулі, зайці, лисиці, фазани, видри та куріпки. На ПХЗ запевняють звірі – індикатор діяльності підприємства. Завдяки ним вдається контролювати екологічну безпеку виробництва. Взяли самих больних, самих слабких з зоопарків, з різних, із Ніколаєва, із Харкова. Привезли і пустили їх на нашу територію. Во-первых, вони стали такими, видите, какие они гладкие, какие они красивые сейчас, да? Вот. Во-вторых, они стали рожать детей каждый год. Хімічний завод у Павлограді виробляє вибухові речовини та тверде ракетне паливо, утилізує різні види боєприпасів, проводить наукові дослідження та розробляє високоенергетичні матеріали. В 1992 році Україна стала без'ядерною та зо 200 ракет відправила на утилізацію до ПХЗ. Щоб не наробити шкоди довкіллю, на заводі започаткували програму п'ятирівневого екологічного моніторингу. Це різні зони контролю – ґрунтових вод, повітря, рослин та власна пасіка. А 23 роки тому одним із екологічних індикаторів стали тварини. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».